На Сумщині затримали чоловіка, якого підозрюють у сепаратизмі і підготовці диверсії, можливо, із жертвами. Вона мала б статися на 9 травня, однак у Службі безпеки України зуміли спрацювати на упередження. У поле зору працівників СБУ сумчанин потрапив ще рік тому, коли почав поширювати на своїх сторінках у соціальних мережах сепаратистські заклики. Чоловіку 30, він із Донеччини. До Сумщини перебрався 5 років тому. Разом із матір'ю оселився у селі Піщани, що неподалік обласного центру. Під час обшуку проведення дійсно було повністю виявлено ці агітаційні матеріали, які він поширював серед користувачів інтернет. Це були заклики на підтримку Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, заклики на підтримку силових підрозділів вказаних, тобто там загонів Мотороли. А до 9 травня хлопець готував ще й збройну диверсію. І затримали його прямо в його будинку, і знайшли там його гранату. У селі чоловік жив мирно, алкоголем не зловживав, а от про Україну говорив багато і нічого доброго. Так, відкрито не агітував, а в соцмережах, да, було дуже там різного такого. Проти України він розказував, а так, щоб от іменно в нас у селі, цього не видно було. Ну, ми чули, що балакають, по інтернету дивились, а так за що, чесно, не можу вам сказати. Ну так, він звичайний, нормальний хлопець. У нас ніколи. 4 роки жив, у нас проблем ніяких не було. Ми здрасті, побалакали, все. А що де, як, нічого не можемо сказати. Але так до чоловіка ставляться далеко не всі односельчани. У його будинку вже тричі били вікна. Ну просто так у нас нікому вікна ж не б'ють. Матір чоловіка на заробітках у Італії, у Піщаному живуть рідні тітка та дядько хлопця. Люди розповіли, що намагалися переконати його припинити антидержавну діяльність, але не допомогло. Він ото по комп'ютері писав ото на Україну, що де. От я їм казала, що нема історії, не ділай так. Ти своє не докажеш, воно тобі не нужне, він хлопець хороший. Він роботящий, усе. Відтепер прихильнику ДНР та ЛНР загрожує до 8 років за ґратами. Судитимуть сумчанина за посягання на територіальну цілісність України та незаконне зберігання зброї.